заявка через Боснійську адміністрацію від нашого пленера. Вони мають значну кількість вакансій. Звичайно, там і праця чоловіків, і чоловіки бронюють на цей період, тому що, ви розумієте, енергоструктура – це та ж друга, це ті ж другі військові дії, це другий, це захист нашої держави. Там є жінки, потрібні контролери, заробітна плата там досить таки висока. І вони вже, дякую Ленеру, це один із таких роботодавців, які ж інші теж потужно працюють. Але вони вже взяли 89 осіб з компенсацією, ну, але прямої працевлаштування, інша компенсація, будь ласка. Це компенсація витрат роботодавця, заробітну плату при працевлаштуванні ВПО під час дії воєнного стану. Це компенсація при працевлаштуванні на 2 місяці. Кожен місяць роботодавець отримує 6700, і вона діє на період воєнного стану та протягом 30 календарних днів після його скасування. Тобто це теж програма, яка дає можливість взяти внутрішньо переміщених осіб. Бувають такі випадки, що внутрішньо переміщені особи не хочуть розривати трудові відносини з тим роботодавцем, якому вони зацікавлені, отримують виплату на період простої, але вони можуть бути працевлаштовані за сумісництвом, на умовах гіб контракту і так далі. Тобто це така гібка, така, знаєте, така струнка форма. І особа теж може бути працевлаштована, на вас розумієте чому. І ви ж бачите порядок подання документів через портал «Дія». Створили електронний кабінет, заповнили, підписали, подали заяву, електронний числовий підпис. Попробували, звичайно, пакет документів зібрав з порядком, там теж дуже простий порядок. І копія довідки ВПО. Ну, якщо беруть ВПО, вони роблять копію довідки, ми, звичайно, потім ще звіряємо з управлінням соцзахисту, але це отримання цієї довідки не є проблемою. Тим більше, якщо взяли ВПО, вони ж дійсно зацікавлені, подають вже так. І в електронній формі точно так же подають документів. Коли передаємо через портал «Дію», копію довідки ВПО не треба додавати, тому що вона автоматично підтягується копію довідки по даним, які вводить роботодавець. І заява на отримання компенсації подається не раніше, ніж за 5 календарних днів після працевлаштування нічого переміщеної особи, інших обмежень немає. Так? Це ті форми роботи. Ви бачите, яке широке коло осіб, яких ми охоплюємо працевлаштуванням і шукаємо для них роботу. Знаєте, я зараз дуже вдячна нашому центру комплектування, співпраці з, ну, як ми говоримо, військовий комісаріат, тепер центр комплектування. Ми зараз з ними опрацьовуємо тих наших бійців, які вже не в армії, які за певних обставин звільнилися, так, і разом з ними, разом з їхніми соціологами, дякую Володимиру Дарину Миколаївичу, ми з ним комунікуємо в цьому напрямку, і він веде цей напрямок. Ми доходимо до кожного нашого учасника бойових дій, які повернулися, і зараз ця співпраця, ну, отримує свій розвиток, ми отримуємо зворотній зв'язок, шукають тих осіб, яким потрібна наша допомога, які не повернулися на робочі місця. І у нас вже лише за невеликий період цього року, буквально за місяць, вже більше 50 учасників бойових дій, які стали на облік і з якими ми працюємо. Тому, будь ласка, якщо ви чуєте, є така інформація, і людина згодна працювати в телефонному режимі, ми надамо послуги, а потім вже подальшому будемо домовитися, чи роботи в режимі онлайн, чи відвідування, чи підбір роботи просто без реєстрації, без надання статусу. Ну, кожен приймає рішення, як йому буде зручно. Ми готові працювати в будь-якому режимі. Ми дуже зараз така струнка система, тому ми не працюємо тільки, що ти зобов'язаний прийти. Ось така є робота, звичайно, ми тоді